Доброго дня, мене звати Ірина. Моя сім'я проживала на границі з Росією до 24 лютого. Коли це все настало, ми були вимушені зібрати свої речі, які вспіли, і тікати куди подалі. Зараз ми проживаємо, я та двоє моїх дітей, дівчата, яким по 9 років, вони двійнята, винаймаємо житло. Нам зараз дуже важко, школою погано, роботи немає, так як вони дуже злякалися, коли це все почалось. Бо ми місяць прожили в окупації, були постійні обстріли, будинок наш пошкоджено, вибиті стікла, стіна репнула, на город прилетіло нам. Нам дуже важко, ми дуже благаємо вашої допомоги. Гроші я використаю на покупку дітям зимового одягу та оплату комунальних послуг, так як в зимовий період дуже здорові ціни і багато, і сильно багато. Я не в змозі все зразу оплатити і тому подобне. Дякую вам велике за вашу допомогу.